Виборчого кодексу до грального бізнесу. Продуктивний день у Верховній Раді. Третій в історії США. Трамп оголосили імпічмент. Що далі? Без снігу, зате з ялинкою. Київ готовий до новорічних свят. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На Донбасі знову неспокійно. Під час ворожих обстрілів поранено нашого військового. Минулої доби бойовики 7 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Били з гранатометів, БМП і великокаліберних кулеметів. Неспокійно було біля Водяного, Березового і Новолуганського. Звідти репортаж Ігоря Левенка. 120-мм міномет. Це тут якби явище часто. Опади, змін та снарядів. Таке явище тут частіше, ніж на Донбасі змінюється погода. А клімат тут вельми примхливий. Неспокійна передова на околицях селища Новолуганського. Майже щодня у штабних зведеннях тривожні новини з цієї ділянки фронту. А це прострілюють так. Ну, то вони сусіди прострілюють. Нас по утрам, по вечорам теж стріляють. Вчора ночі гранатомітами попадало. Скільки? 3 рази, так? Да? Угу. 3 гранатомета запустили по нам. Попри те, що сьогодні одне з найбільших християнських свят – свято доброти, милосердя та пожертви. Втім, ворог на це не зважає. І ми чуємо, що на сусідній позиції триває обстріл, там вже зав'язався стрілецький бій. Але нехай там як, наші хлопці тут в окопах кажуть, настрій у них бойовий і по-воєнному святковий. Хочу поздоровити всім з Днем Святого Миколая, пожелати щастя, здоров'я, ну і всіх благ. Тутешні позиції утримують вояки бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Молоді, мотивовані і добре оснащені бійці. Вони знають, яку мову окупанти розуміють. Такою й відповідають на усі ворожі обстріли. Скажімо так, даємо адекватний відповід. У нас каждый готов выйти за честь своей страны, сражаться до последней капли крови. Вот мы для этого сюда и приехали. І хлопці б'ються із ворогом так, аби спокій панував не тільки у мирній Україні, а ще й тут, у прифронтовому невеличкому селищі. До тамтешніх школярів нацгвардійці завітали із подарунками. Бо ж попри війну, свято тут ніхто не скасовував. Святий Миколай до нас не прийшов, але до нас прийшли отакі гарні гості. За дорученням Святого Миколая ми завітали сьогодні до прифронтової Новолуганської школи привітати діток. Ми зібрали понад 6 тонн гуманітарної допомоги. Це цукерки, солодкі подарунки, м'які іграшки. Діти подякували Святому Миколаю та його помічникам. І ще попросили в нього найдорожче – миру на рідній землі. З Донецької області Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал «Інтер». У Раді на диво плідний день. На сьогодні депутати напланували розгляд цілої низки ключових законопроєктів. Передусім про виборчий кодекс і скандальний проєкт щодо грального бізнесу. За роботою нардепів від самого ранку стежить наша Ксенія Барвіненко. Маємо змогу розпитати і докладніше. Ксенія, що вже ухвалили і що планують встигнути сьогодні? Вітаю, Олю. Стартувало засідання Верховної Ради із двогодинним запізненням, тож народні обранці вирішили працювати, так кажучи, до упору, до останнього, до вичерпання порядку денного. І вже встигли ухвалити ветований раніше президентом виборчий кодекс. Незважаючи на задекларовані запровадження виборчої системи з відкритими регіональними списками, кодекс містить положення, які є характерними саме для закритих списків. Зазначено обумовлено тим, що партія гарантовано отримувати 10 мандатів, які розподіляються у порядку черговості за загальнодержавним списком. Також оцей ветований виборчий кодекс не повністю враховував усі побажання та поради міжнародних експертів. Так заявив представник президента в парламенті. А вже новий кодекс передбачає пропорційну виборчу систему з відкритими регіональними списками. Тож українці, будь-який виборець зможе проголосувати не лише за політичну партію, а й за певного кандидата від цієї політсили.
Узяти участь у розподілі депутатських мандатів зможуть партії, які пройдуть оцей 5-відсотковий бар'єр. Скасовується і така корупційна мажоритарка. Навколо неї було найбільше дискусій, найбільше скандалів. Водночас із усіма змінами виборчий кодекс значно потоншав. Було 5 законів в виборчому кодексі. В результаті вето президента і роботи комітету залишилося тільки 3 закони. Поясніть мені, чому так сталося і як ви плануєте видрукувати бюлетень за новою формулою, яку ви пропонуєте? Ми не впевнені, що ми його максимально відкрили, що є реальні виборчі списки. Це покаже тільки практика. Я хочу сказати, що не виключає того, що ми повернемося до допрацювання вже прийнятого виборчого кодексу в наступному році. За 330 рішення прийнято. Отже, незважаючи на всі зауваження, виборчий кодекс нардепи ухвалили. І після 2-годинної перерви взялися за законопроект у першому читанні про легалізацію грального бізнесу. На порядку денному було 7 альтернативних і 1 доопрацьований комітетом і об'єднаний законопроект. Саме ця ініціатива передбачала, що для гральних автоматів повинні бути створені окремі будівлі і розміщуватимуться вони не ближче, ніж за 0,5 кілометра до шкіл та дитячих садків. Розміщення казино цей законопроект дозволяв лише в 5-зіркових готелях і запроваджував єдиний стандарт для усіх гральних автоматів. Хоча і здавалось би, на таку досконалу і виписану ініціативу нардепи не шкодували критики. Головна ідея – це взяти гроші тут і зараз. Нема того, що розповідав Зеленський, що будуть тільки 5-зіркові готелі десь на виділених зонах. Насправді легалізується фактично все підряд. По-друге, це жодним чином ми не бачимо, яким чином будуть захищено суспільство від цього. Найперше, потрібно забрати можливість розміщення в житлових кварталах. Друге, підняти вікове обмеження до 21 року. Потрібно не надати можливості, щоб кінцевими бенефіціарами організації даного бізнесу були представники країни агресії. А ще законопроект передбачав посилення кримінальної відповідальності для організаторів нелегального грального бізнесу і для тих, хто такий бізнес кришуватиме. Та, схоже, нардепи дослухалися до зауважень своїх же колег і відправили законопроект на доопрацювання в комітет. А між тим встигли ухвалити ветований раніше президентом законопроект про тимчасові слідчі комісії і зараз розглядають проект закону про видобуток бурштину. Олю? Дякую тобі за розповідь. Ксенія Барвіненко з останніми парламентськими новинами. Робота там досі кипить, тож про результати засідання дивіться у випуску о 20-й. Продовження економічних санкцій проти Росії ще на півроку офіційно схвалила Рада ЄС. Про це повідомили прес-службі відомства. Обмеження спрямовані на окремі галузі економіки РФ, фінансові, енергетичні та оборонні сектори. Продовжити санкції вирішили на засіданні Європейської ради ще тиждень тому. Аргументом було те, що Москва не виконує мінських домовленостей. Рішення ще мають оприлюднити в офіційному віснику ЄС. Після цього воно набуде чинності. Газові перемови ЄС, Україна, Росія тривають у Берліні. Участь беруть міністри енергетики України та Росії. Європейську сторону представляє віце-президент Єврокомісії Марош Шефчович. Обговорюють тривалість, обсяги і тарифи майбутнього транзитного контракту. А ще рішення Стокгольмського арбітражу між «Нафтогазом» і «Газпромом». Нагадаю, наприкінці грудня спливає термін дії угоди на транзит газу з Росії через територію України до країн ЄС. Європейський суд з прав людини визнав законним видворення російських журналістів з Литви. Йдеться про кореспондентів телеканалу «Росія-24» у 2016 році. Тоді вони з'явилися на форум «Вільної Росії» без акредитації і поводилися некоректно. Довелося навіть викликати поліцію. Після повернення додому росіяни подали скаргу до Європейського суду. Проте там їхні дії назвали агресивними і провокаційними. А рішення Литви видворити журналістів виправданим з міркувань національної безпеки.
Імпічмент. Що далі? Дональд Трамп став третім президентом в історії США, щодо якого Палата представників ухвалила таке рішення. Яку стратегію він тепер обере? На що сподівається? І як імпічмент вплине на його шанси залишитися в Білому домі на другий термін? Про все Дмитро Анопченко з Вашингтона. Це була стратегія. Замість того, щоб залишитися у Білому домі і нервувати біля телеекрану, поки конгресмени за імпічмент голосують, Трамп і Пенс полетіли у Мічиган до прихильників. Тут і прийом гарантовано теплий, і коментар щодо останніх подій можна не у Твіттері написати, а самому озвучити з трибуни під схвальні вигуки натовпу. Трамп каже, нічого не змінилося, зовсім не відчуває, що йому оголосили імпічмент. Та вони мене з першого ж дня хотіли усунути. Були спроби оголосити імпічмент ще до того, як я вступив у перегони. Оскільки, пам'ятаєте, щойно я це зробив, відразу став першим і ніколи не припиняв бути першим. Саму процедуру голосування у Палаті представників Трамп називає протизаконною та політично заангажованою. Намагання відсторонити його від влади пояснив прихильникам спробою змінити підсумки виборів 2016 року, а отже забрати їхні голоси, що знаходить відгук у натовпі. Коли противники Трампа намагаються розгорнути плакат зі словами «Тебе звільнено», їм доводиться швидко згорнути транспарант і піти. Під слова Трампа «Забирайтеся геть». І тією поїздкою, цією телевізійною картинкою команда Трампа хотіла всій Америці показати. Мовляв, для президента нічого не змінилося, і байдуже, як там проголосували конгресмени. І частково вони праві, якщо подивитися на дані соцопитувань. Авторитетне агентство Rasmussen Reports щодня заміряє президентський рейтинг. І ось побачили, що 49% американців у день імпічменту сказали, що вони підтримують діяльність президента. І саме стільки ж, тобто голоси розділилися навпіл, 49% сказали «не підтримуємо Трампа». Що свідчить, голосування у Палаті представників ще більше поляризувало країну, об'єднавши і тих, хто за Трампа, і тих, хто проти. Відповідь на питання «що далі?» вже дав Білий Дім. У заяві речниці адміністрації йдеться, Трамп впевнений, що його повністю виправдають у Сенаті. Дату старту сенатської частини слухань мають оголосити до кінця цього тижня, але в будь-якому разі це відбудеться вже у січні 2020-го. У Сенаті в однопартійців президента і дійсно більшість, тобто зможуть диктувати власні правила. Але автори імпічмента не збираються так просто здаватися. Вийшовши до преси, заявили, все тільки починається. Нічого не закінчено, доки президент вільний і далі організовувати втручання іноземних держав у наші справи. Дії президента Трампа загрожують нашим наступним виборам, цілісності нашої Конституції та верховенству права. Наразі все це під загрозою. Тож зима і початок весни у Сполучених Штатах обіцяють бути гарячими. Тим більше, що на січень-лютий готуються і протестувальники. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Нову сесію парламенту відкрили у Великій Британії. На урочистій церемонії в Палаті лордів виступила королева Єлизавета ІІ. Її величність виголосила тронну промову. Текст документа, за традицією, складає прем'єр-міністр. У ньому план роботи уряду на наступний рік. У 2020-му збираються ухвалити понад 30 законопроєктів. Та в пріоритеті – Брекзит. Вийти з ЄС Лондон зобов'язався 31 січня. Розглядати відповідні документи Палата громад розпочне вже завтра. 10 тисяч євро на кожного біженця. Таку фінансову підтримку надає ЄС країнам-членам, готовим приймати мігрантів. Скільки їх планують прихистити наступного року, які саме країни зголосились, розкаже Олена Абрамович. У Єврокомісії з приходом нового керівництва з'явилась і нова посада – комісара, який має опікуватися наслідками міграції. Крісло посів колишній речник Єврокомісії Маргарітіс Схінас. Тепер під його орудою – просування європейського способу життя. Саме так формулюється його посада. Одним із перших звітів Схінаса стала інформація про інвестиції в інтеграцію мігрантів. Переселення – це європейська історія успіху, і вона повинна такою залишитися. Країни-члени ЄС наразі роблять найбільший за всю історію внесок у справу переселення. Працюючи разом, ми можемо створювати довготривалі, ефективні і безпечні системи для захисту найвразливіших верств населення. Євросоюз планує наступного року прихистити 30 тисяч шукачів притулку з кризових регіонів. У пріоритеті – мігранти з Туреччини, Лівану, Йорданії, країн Середземноморського регіону, а також Нігеру і Руанди. Мова саме про легальну міграцію, тобто не тих, хто ризикує дістатися морем, а заявників із таборів для тимчасово переміщених осіб.
Наше завдання – будувати краще майбутнє, щоб люди, які втікають від конфліктів, могли почати нове життя. І ми робимо це не лише для них, але й для себе. Ми стаємо кращими, коли робимо добрі справи. На допомогу переселенцям та громадам, які їх приймають, Євросоюз за останні 4 роки витратив 8,5 мільярдів євро. Держави, які зголошуються прихистити біженців, отримують за кожного переселенця 10 тисяч євро фінансової допомоги. Чималу частку мігрантів, 5,5 тисяч із передбачених 30, вже згодилась прийняти Німеччина. Проте Брюсселю доводиться активно шукати інших охочих. Ми переконані, що кожен має брати на себе спільну відповідальність у подоланні глобальних викликів. Розподіл міжнародної відповідальності – один із головних способів побороти світову проблему біженства. Нерозв'язаним залишається питання нелегальної міграції, і там лунають значно більші числа. Лише одна Греція очікує наступного року 100 тисяч нових нелегалів. Вмовити країн-членів їх розподілити і прихистити – окреме, непросте завдання для Брюсселя. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Індар». У Черкасах родина з 2-5-річними малюками посеред зими залишилась без даху над головою. Їхній будинок вщент знищила пожежа. Лише дивом його господарям вдалося вижити. Хлопчиків-близнюків з палаючої хати виніс сусід. Слідом за ними з вогняної пастки вибралась і мама. У жінки сильні опіки, їй потрібне дороге лікування. Станіслав Кухарчук розповість історію цієї родини. У близнюків Івана та Іллі сьогодні в садочку новорічне свято. Братики радіють сніговичку, святому Миколаю та ялинці і з нетерпінням очікують подарунків. Щоправда, на відміну від іншої малечі, на свято близнята виходять за руку не з мамою, а з дитячим психологом. Своєї мами малюки не бачили вже 2 дні. Їм намагаються про неї поки що не нагадувати. У вівторок пізно ввечері хлопці ледь не згоріли живцем у власному будинку. Братиків урятував сусід Роман. Чоловік помітив, що з будинку йде дим, і відразу кинувся на порятунок. Вивіз його на руки і виніс, подав дружині через забор. Вернувся назад, бо дівчина сказала, що мама спить. Але зайшов всередині, був дуже сильний густий дим. Я не зміг зайти, я назад одійшов і почав вибігати, звати сусідів. Мама близнюків Анна змогла вибратися з будинку. Шукаючи дітей, вона отримала понад 50% опіків тіла. Як сталася пожежа і яким чином вибиралася з будинку, жінка пригадати не може. Ледь отямившись, вона тільки й питала в лікарів, що з дітьми. Мама сказала, дітей вже все добре, тепер вже буду переживати за себе чуть-чуть. Тепер вилічитись і дітей на ноги піднімати далі. Життя молодої мами ще досі під загрозою, кажуть медики. У Анни тяжкі опіки, її може врятувати тільки операція з пересадження шкіри. У жінки повністю обгоріли кінцівки, спина і голова. Десь приховані якісь проблеми в організмі, якщо не випали, то є велика надія, що якщо буде забезпечене лікування повне, то надію, що ми справимося. Усі сили та гроші родина кинула на лікування Анни. Жінка виховувала дітей без чоловіка разом із своїми батьками. Ймовірною причиною займання могло стати коротке замикання. Про це кажуть і надзвичайники, і батько Анни. Наразі сім'я тимчасово переїхала в орендоване житло, адже їхній будинок вигорів ущент. Уціліла тільки штучна ялинка, яку дідусь із бабусею готували онукам у садочок на свято. Оце ж думали вчора вечором відвести ялочку, ну і дітей як забирати. Ну, що тут вести мені? Згарище та й все. Анна з близнюками залишилася навіть без елементарного змінного одягу. Як відновлювати житло та рятувати життя матері 2 дітей, рідні не уявляють. У сім'ї не залишилося жодних заощаджень. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Щоб стати святим Миколаєм для близнюків та їхньої мами, долучайтеся до збору коштів. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності UA в розділі «Ми допомагаємо». Резиденцію святого Миколая відкрили волонтери у Чернівцях. Понад 1000 дітей з усієї області з'їхалися, щоб побачити чудотворця. Це малюки з малозабезпечених сімей і діти з інвалідністю. Які бажання загадували, знає Ольга Паламарюк. 10:00 ранку, до волонтерського будинку не проштовхнутися. Шкільні автобуси з дітьми прибувають один за одним. Привезли в нас малозабезпечені діти, діти з особливими потребностями. От, привезли до Миколая на свято подивитися.
Діти їхали за сотні кілометрів не дарма. Для Святого Миколая приготували вірші. Рік – це щастя всім, щоб збулося гать усе. Молодець! Дітки найбільше хочуть щастя, тому що без щастя не кожна людина, а тим більше дитина, вона повинна жити в казці, тільки без дорослих. Оту казку треба їм дарувати. Резиденція Святого Миколая – це перероблений гараж волонтерського будинку. Тут на кожному кроці подарунки та солодощі. А ще дітям роздають книги та розмальовки. Без книжок і без гарного настрою дітям буде дуже складно бути щасливими. Це моя точка зору. В таке свято мають бути діти всі щасливі. Восьмирічна Іра сьогодні отримала з рук святого смаколики та омріяного плюшевого ведмедика. Це Мішка. Його сьогодні подарував мені Святий Миколай. Його звати Теді. До свята готувались 2 тижні. Залучили меценатів та благодійників з різних країн світу. Сьогодні у нас Святі Миколаї – це успішні бізнесмени, підприємці, які виконують роль Миколая. Сьогодні такий чудотворний день чудесний, і ми хотіли показати, що чудеса дійсно існують. Олені 25. Вона мама 2 донечок. До волонтерів потрапила із Житомирщини. Тут працюєш для кого? Для дітей. Готовиш їсти для кого? Для дітей. Тут все допомагаєш, все робиш. А взамін тобі теж багато чого дають і багато чого. От мені, наприклад, сьогодні подарували телефон, про який я взагалі мріяти не могла. Окрім ласощів, дітей частували бургерами та фруктами, батькам дарували побутову хімію та одяг. За підрахунками волонтерів, свою порцію добра сьогодні отримали майже 1500 дітей. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Рівно година залишилась до моменту, коли на Софійській площі столиці мають засяяти головні різдвяні вогні. О 19-й там урочисто відкриють новорічну ялинку. Зараз тривають останні приготування. Як вони проходять, спостерігає Катерина Сривкова, і вона зараз з нами на прямому зв'язку. Катю, добрий вечір. Ну, бачу, атмосфера там у вас уже святкова. А чи не псує настрою киянам така незвично тепла зима? Вітаю, Олю. На Софійській площі свято вже стартувало. Півгодини тому тут провели зустріч Святого Миколая та карнавальну ходу. І хоча погода дійсно більше схожа на весняну, настрої з людям не псує. Новорічна атмосфера тут вже набирає обертів. Задля безпеки тут частково перекрили рух автомобілів, а за порядком слідкують правоохоронців. Відсутність снігу людям не доставляє проблем жодних. Вони навпаки навіть радіють, що не доводиться мерзнути. Когда попадаешь сюда, как-то немножко все меняется. Просто вечером уже все горит, и получается, что уже классно такое настроение зимнее. Буду ехать с Миколаевым. Тематика цьогорічного святкового містечка – казковий світ пригод Лускунчика. Головна ялинка країни цьогоріч завишки понад 30 метрів. Вона натуральна, проте не цілісна. Її зібрали із гілочок сосни та ялиці. Прикрасили її іграшками у формі цукерок. Їх на ялинці майже 1000, а ще понад 5 кілометрів різнокольорових гірлянд. Усе це коштувало майже 3 мільйони гривень, ну а вага усієї конструкції – понад 100 тонн. 31,8 метра, діаметр знизу 10, пішло 400 сосни штук і десь 200-300 гілок. Ми тепер працюємо з лісництвами, і де в них йде просіка, де вони відбирають, вичищають дерева, ми забираємо ці гілки, і вони, бачите, нормально стають на годі. Мало того, ми їх ще потім переробимо на пілети, так що кругоборот. Вогні на головній ялинці країни засвітять о 19-й годині. Крім того, тут працює ярмарок із новорічними подарунками, сувенірами та смаколиками. Для любителів фотографуватися облаштували кілька яскравих фотозон, а ще відкрили локацію з атракціонами. Новорічні святкування на Софійській площі триватимуть до 13 січня. Олю? Дякую, Катю, ми тут усі тобі заздримо. Катерина Сривкова зараз на Софійській площі, де вже за годину почнеться відкриття новорічної ялинки. Тож, хто ще не там, є час долучитися до святкового дійства. Ну, а на півночі планети насолоджуються небесною ілюмінацією від самої природи. Північне сяйво освітило небо в Лапландії. Приголомшливе видовище зафільмували поблизу фінського гірськолижного курорту Юлляс.
Милуватися смарагдовими переливами можна було впродовж 9 годин. Так звана аврора бореаліс виникає, коли заряджені частинки сонячного вітру з космосу потрапляють у магнітне поле Землі і взаємодіють з молекулами атмосферних газів. Лапландія – одне з найкращих місць на планеті, де можна спостерігати це явище. Мисливці за північним сяйвом приїздять сюди з усього світу. І на цьому я ставлю крапку у випуску. Затишного вам вечора і до зустрічі. Thank you.